Файний ранок продовжується. У студії працює Мирослава Муквич. Дякуємо за те, що прокидаєтеся разом з нами. Тернопільська футбольна команда сьогодні є лідером чемпіонату другої ліги за підсумками першого кола. Яким чином хлопцям вдається триматися такого рівня і як реагують вболівальники на такий результат, сьогодні розкаже директор футбольного клубу «Нива Тернопіль» Андрій Тихий та півзахисник «Ниви» Максим Проців. Доброго ранку. Доброго ранку. Тож, перш за все, хочу нагадати нашим телеглядачам, що сьогодні ви маєте змогу виграти квитки на футбольний матч «Ниви» проти «Буковини», який відбудеться завтра о 16-й годині. Нагадуємо про те, що студійний номер знаходиться внизу ваших екранів. Тож, якщо ви знатимете правильну відповідь на запитання конкурсу, то обов'язково телефонуйте. Запитання буде виднітися впродовж усього ефіру. Отож, чекаємо на ваші дзвіночки і правильні відповіді. Андрію, все-таки ложка дьогтю в цю величезну бочку меду. Останній матч проти футбольної команди «Дінас» закінчився поразкою. Чому саме так сталося і чому не вдалося виграти? Ну, ніхто не хотів, звичайно, щоб так сталося. Але рано чи пізно будь-яка серія закінчується. Ми розуміли, що десь наша переможна хода теж закінчиться, вірніше, безпрограшна. Надзвичайно прикро, що це сталося саме з цією командою, яку ми обіграли в першому колі 3-0. І ще більш прикро, що це сталося в домашній грі, тому що прийшли вболівальники. Чомусь так виходить, що саме в домашніх матчах ми втрачаємо очки. Така тенденція. Нас переслідує, можна сказати, з минулого сезону. А чим це може бути зумовлено? Хлопці бояться, що на них дивляться рідні, можливо, чи зв'язку? У нас доволі молода команда, в нас грають футболісти 2000-2001 року народження, в яких ще немає такого десь змагального досвіду перед такою кількістю глядачів. Ну, звичайно, приходять рідні, друзі вболівати, можливо, десь ця якась додаткова відповідальність і тисне на хлопців, і вони хочуть, звичайно, як найкраще, але є такий термін, може десь перегоріти, десь якесь хвилювання все-таки присутнє, тому що, звичайно, домашня гра – це підвищений рівень відповідальності за результат, тому коли на тебе дивляться, тебе підтримують, хочеться проявити себе як найкраще. А відповідно, ще такий брак досвіду заважає, можливо, десь це зробити. Чого не скажеш про виїзні матчі, де якби команда почуває себе більш, можливо, розкутіше, впевненіше. Тому, як наслідок, ми всі наразі виїзні матчі у всіх здобули перемоги. Ну, саме про цей злет розкажи, в чому секрет успіху такого класного старту? Як такого секрету успіху, напевно, немає. Це щоденна робота. Ми два сезони поспіль завершували сезон в середині турнірної таблиці. Минулого року мінялись часто тренера. В грудні минулого року до нас прийшов новий тренерський штаб, який власне зараз працює з командою. Весняну частину тренери мали змогу подивитися на футболістів. Влітку ми підсилили з кількома гравцями, стабілізувався склад, не було такої ротації в міжсезоння. І це дало свій результат, тому що десь рано чи пізно ми розуміли, що мусить все-таки прийти до нас цей результат. І так і, власне, сталося. Звичайно, ще дуже рано якісь там висновки робити, тому що пройшла лише перша частина змагань. Вже в нас є перша поразка, попереду ще у нас 19 матчів, ще 9 поєдинків до кінця цього року і 10 нас чекає навесні. Тому зараз ми займаємо перше місце. Відрив він найближчого конкурента складає 2 очки. А хто цей найближчий конкурент? Це Житомирське Полісся. Це команда на третьому місці зараз, власне, «Дінас», який нас обіграв. Потім Рівненський «Верес». Команди, які будуть ставити перед собою завдання підвищитись в класі, тому що цього року, тобто, вірніше, цього сезону, дві команди напряму підвищуються у класі, а команда, яка займе третє місце в нашій групі, буде грати перехідні матчі з
першою лігою з командами, які посядуть 13-14 місця. Максиме, розкажи більше про свою футбольну діяльність, де ти грав перед тим, як укласти контракт з Невою. Це відбувалося в березні, якщо не помиляюся, так? Контракт був укладений. Моя футбольна кар'єра почалася ще з самих низів, це як починають з дитячо-юнацької футбольної ліги. Там я провів 4 роки. Після того в Тернополі в перший раз організували футбольну команду U19, це до 19 років футболіст. Так. Грав я там півроку, і після того мене запросили на перегляд футбольний клуб «Нива Тернопіль». Тренерський штаб переглянув мене і після того прийняв рішення підписати контракт. Це сталося в березні місяці. Ну, я задоволений цим, звичайно, бо це все-таки перший мій професійний досвід. І хотілося б далі розвиватися в такому самому напрямку і вже через пару років грати десь вище, можливо. Ти все-таки бачиш якийсь потенційний такий розвиток? Ну, як, його бачити неможливо, це треба працювати, для цього потрібна праця. Без праці неможливо розвиватися і треба кожен день удосконалювати свої вміння, щоб потім вимагати чогось більшого і від себе, і від когось іншого. Окей, а які результати ти показав в цьому сезоні? Скільки голів забив або чи підняв Ми грали в минулому сезоні, коли я підписав контракт, було 10 матчів. Я забив 2 гола. Це, ну, якщо чесно, непоганий старт. Але мені хотілося б більше. Цього сезону статистика трошки невтішна для мене. Забив лише 1 гол в Вінниці. В тому матчі наша команда перемогла. Ну, буду більше працювати. Треба більше працювати. Є куди рости. Окей, Андрію, я хотіла ще запитати стосовно інших гравців, кого можеш відзначити в цьому сезоні? Ну, у нас, перш за все, когось окремо відзначати, в принципі. Образяться інші? Ну, не то, що образяться інші, але в нас... Всі працюють як команда, так? Так, у нас, перш за все, командні дії відзначаються, тому що, якби, ну, кожна ланка в грі важлива, от. Ну, з таких індивідуальних якостей можу сказати, що в нас голкіпер Максим Механів зараз утримує рекорд другій лізі за кількістю матчів без пропущених голів, за кількістю хвилин без пропущених голів. От, у нас нападник наш Сергій Кисленко зараз забив 4 м'ячі. От, він зараз кращий бомбардир в команді. От так може. Але когось так відзначати, у нас дійсно молода перспективна команда. От, якби, власне, всю команду за підсумками першого кола десь можна відзначити. Окей, я ще раз нагадую нашим телеглядачам, що ми працюємо у прямому ефірі. Отож, якщо у вас виникатимуть якісь запитання до наших гостей, або ж, можливо, ви знаєте правильну відповідь на запитання, що час від часу відніється в ваших екранах, ще раз нагадаю, озвучу, хто з теперішніх гравців Ниви є рекордсменом за кількістю проведених матчів. Отож, телефонуйте, будемо чекати ваших дзвіночків. Кого в цьому сезоні вважаєте найбільшим суперником? Ти вже згадував про Полісся Житомир, так? Чи вважаєте їх суперниками і справді такими гідними? З ким було найважче боротися? Я думаю, головний суперник, напевно, ми самі, тому що в цьому сезоні, от, зважаючи знову ж таки на нашу брак ще досвіду деяких футболістів, от, але відверто кажучи, немає якогось такого суперника, що надпринциповий в нас був. Всі, наразі ми грали зі всіма лідерами, такими, які ставлять перед собою завдання. От, обігрували ми і Полісся обіграли, і Верес обіграли. Правда, тому ж Вересу ми програли в Кубку України на першій стадії. От, принципові у нас матчі от були з Поділлям, Хмельницьким, тому що ми вдома виграючи 2-0, на жаль, втратили перемогу і зіграли 2-2. От, але навіть той самий Дінас, який розпочинав сезон там з декількох поразок, зараз набрав хід і от зумів нас перемогти. От, тому немає легких суперників. Я переконаний, що завтра в матчі з Буковиною буде не менш у нас важка гра. Хлопці, у нас телефонний дзвінок. Доброго ранку. Представтеся, будь ласка, слухаємо вас. Алло, доброго ранку, представтеся. Мене звати Любомир. Любомир, доброго ранку. Як давно вболіваєте за Ниву? З 2014 року. Класно. І задоволені останніми результатами Ниви?
Так. Класно, ви знаєте відповідь на запитання? Так, Максим Механік. Це правильна відповідь? На жаль, неправильно. Це неправильна відповідь. Подумайте ще, можливо, зателефонуєте до кінця нашої розмови. Отож, я хотіла ще з'ясувати, чи у даний момент для гравців створені усі умови для того, аби показувати хороші результати, адже це важливо. Ну, ми зараз можемо гордитися тим, що в нас є хороші умови для тренувань, тому що в клубу є власна база. От, і нещодавно на нашій базі тренування проводила команда прем'єр-ліги «Дніпро-1». Вони грали кубковий матч у Волочиську, проживали в Тернополі, от, і тренувалися. Навіть спеціалісти, як то кажуть, з прем'єр-ліги визначали, що поля Ниви на високому рівні. От, тому це така, один з таких важливих аспектів підготовки, власне, це тренування. Хлопці проживають, харчуються на нашій тренувальній базі «Ватра». Окей, стосовно вболівальників, ти вже трішки згадав про домашні матчі, про виїзні матчі. Хотілося б з'ясувати, чи є тенденція до зростання кількості вболівальників, які присутні на домашніх матчах або на виїзних? Ну, завжди в нас в Тернополі якби такий нивовий футбол любили, і вболівальники приходять на стадіон. Зараз нас перший матч зібрав більше 4000 вболівальників. От. Ну, зараз останнім часом трошки менше ходить людей, тому, зважаючи, я думаю, на погоду, тому що дійсно таке різке похолодання, можна сказати. Але... До речі, я чула, що дехто з вболівальників нарікає на час проведення матчу. Ну так. Що він занадто рано, так? Ми робили попередню домашню гру з Ужгородом на 18-ту годину. От, але, в принципі, це не дало настільки якогось ефекту великого, тому що глядачів не прийшло настільки багато в порівнянні з тим матчем, який був. Окей, я зрозуміла. Якщо хочуть, то прийдуть будь-яку годину. Звичайно, ми розуміємо, що багато людей працюють, на роботах не можуть, але... Знову таки, навіть коли ми ставили гру на 6-ту годину, були нарікання, що ви ставите пізно. Ага. Ми не можемо... Під кожного вболівальника. Ну, всім точно ми не зможемо догодити. Яким чином плануєте популяризувати клуб через заради, ну, серед фанатів? Ну, нещодавно, минулого тижня, у нас була така соціальна, можна сказати, акція. П'ять гравців нашого клубу відвідали учнів школи номер 15 тернопільської. От, було дуже цікаво. Спочатку було спілкування з футболістами, прийшло дуже багато дітей. Діти влаштували конкурс малюнків на футбольну тематику, ну, не відпускали, брали автографи, на руках ставили автографи, на зошитах. Потім грали з хлопцями в футбол, дуже задоволені. І, власне, хлопці запросили дітей разом з батьками на матч наш попередній домашній. То діти з батьками прийшли, підтримали нас. На жаль, ми їх не потішили, але от бачимо, що ми опублікували інформацію і зразу коментарі: прийдіть до нас, прийдіть туди, прийдіть ту школу. Тобто, в принципі, я думаю, що це не буде у нас така разова акція. Десь, якщо нас будуть запрошувати, то ми з задоволенням приймемо участь. От, і, власне, діти, видно, що цікавляться, люблять футболом, люблять нашу команду, слідкують за нею. Класно. Максиме, завтра відбудеться гра. Яким чином готуєшся до неї? Як зазвичай готуються футболісти до гри? Ну, підготовка звичайна, це настрій, тому що ми хочемо, першу чергу, ми хочемо вибачитися перед своїми вболівальниками за цей негативний результат. Бо, як то кажуть, вболівальники вдома програвати не можна при своїх вболівальниках. Вони цього не розуміють, але ми постараємося завтра виграти в Буковини Чернівецької і здобути позитивний результат. Підготовка йде планово, звичайним чином, нічого такого особливого такого немає. На завершення, після такого крутого старту, чи зможе команда далі втримати свої позиції і чи готова в майбутньому показувати щось у лігах рангом вище? Нам би хотілося, але, як то кажуть, банально, може, це футбол. Ми не знаємо, як хотілося би, звичайно, в кожному матчі перемагати.
тішити вболівальників, десь добиватися якихось вищих результатів, підвищувати свій рівень, командний рівень. От. Але ну, зараз у нас мета набрати якомога більше очок до зимової перерви. Угу. Десь, можливо, якщо нам вдасться якісь створити певний гандикап над конкурентами. Ну, звичайно, прогресувати командно. Взагалі, я би ще хотів додати, що цього року в нас з 23 гравців в заявці 13 – це вихованці місцевого футболу, власне, тернопільського. Угу. Тому колись були нарікання, що за ним там грають заробітчани якісь. От. Зараз нас в більшості грають свої хлопці місцеві, як то кажуть, хлопець твого двору грає за Тернопільську Ниву, чиїсь сусіди грають, чиїсь родичі. Ну, власне, це одне з тих аспектів, які ми теж пишаємося, що багато і, власне, місцевої молоді грають за нашу команду і хочуть грати, і прогресують. От Максим яскравий приклад того, як місцевий хлопець добився місце в основі вже професійної команди. Угу. Ну що ж, дякую, хлопці, за розмову. Вітаю вас ще раз з успішним стартом. Бажаю не втрачати позиції, надалі тільки успіху і перемога. Ми, друзі, продовжуємо далі. Нагадую про те, що до кінця цього ефіру діє конкурс на квитки на футбольний матч Ниви проти Буковини, що відбудеться завтра о 16-й годині. Запитання також конкурсу буде віднітися, висвітлюватися впродовж усього ефіру. Тому телефонуйте зі своїми правильними відповідями. Продовжуємо далі «Файний ранок». Далі мова піде про гроші, зокрема, про те, в якому місці їх найвигідніше зберігати. І поради експерта до вашої уваги.